Сергій Михайлович, давайте підведемо коротко підсумки діяльності поліцейських за півріччя і розкажіть, будь ласка, загальну динаміку, чи збільшилась, чи зменшилась кількість злочинів і які злочини взагалі вчиняють у Долинській громаді? Якщо взяти з всіх кількість зареєстрованих проваджень за півроку, тобто за 6 місяців, ми бачимо, що у 2021 році їх було 129, а у 2022 – 71, тобто ми бачимо зменшення на 37,2%. Що стосується оголошення особи про підозру, також, ну, відповідно, 79 було у 2021 році, зараз 43, тобто мінус 45,6%. Взагалі, по кваліфікації злочинів, які були скоєні, там, ну, злочини були скоєні різної категорії, найбільше це було крадіжок, це є 125, це тілесні ушкодження, 122. Нанесення тілесних ушкоджень середньої ступеня важкості. Ну, це основна тих категорія тих злочинів, з якими приходилось напрацювати і яких приходилось документувати за цей період часу. Розкажіть коротко про заходи, спрямовані на боротьбу з злочинністю. Перше – це превенція. Якщо превентивні заходи не дають свого ефекту, це вже тоді ми працюємо по факту. Якщо злочини чи кримінальні правопорушення скоюються, їх документується і розкривається. Тоді вже більше залучається кримінальний блок, інші оперативні заходи, можливо, такі, які не можна озвучити в ефірі. Це стабілізація кримінальної ситуації на території обслуговування. Щодо безпеки дорожнього руху, які зараз порушення є? Ну, саме більш турбує ця стаття 130 КУПАП, це і перебування в нетверезому стані, яке вже попередньо всі ефіри систематично наголошую, звертаюся, прошу людей, не сідайте за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Таких фактів за півроку у нас є 94, це враховувати те, що військовий стан. Минулого року їх було 93, тобто ми бачимо збільшення на один, але знову ж таки, зараз ми працюємо з лютого місяця в умовах військового стану, люди мали би розуміти, що хтось там воює, хтось захищає нашу державу на перших рядах, скажімо так, і кладе своє життя, а хтось тут відпочиває, споживає алкоголь, їде за кермом, наражає на небезпеку інших учасників дорожнього руху. Тобто це мене найбільше турбує, суто зараз на даний час. Скільки скоєно крадіжок і який відсоток з них вважається розкритими? За півроку на Долинщині зараз на даний час зареєстровано без знятих з обліку 22 крадіжки. З них 20 розкритих. Тобто відсоток розкриття становить 99%. Тобто по області це відсоток становить 68. Це також якби позитивний такий показник. Дві крадіжки залишаються не розкриті, там одна з них там також буде в недалекій перспективі розкрита. Тобто це вона без оголошення про підозру, без форми 2. А фактично одна залишається така, ну, без осіб. Давайте поговоримо про випадки вчинення насильства у сім'ї. До порівняння статистика збільшується чи зменшується? І які профілактичні заходи проводяться в цьому напрямі? Ну, ви знаєте, ми от постійно що ефіру на цьому акцентую увагу. Статистика переважно в загальної кількості реєстрацій, вона десь буде там відсотків 20. Тобто вона не збільшується, якщо взяти середній показник, з відсотків 20. Але тим не менше, знову ж таки, турбує, я вже наголошував і зараз і ще раз наголошую, що ми працюємо в умовах війни і зараз оце домашнє насильство, ну, на основі чого? На основі вживання алкоголю. Дуже турбує, якщо є малолітні діти, які діти дивляться на ці всі речі, поки ми там приїдемо, люди документують ці факти, приїжджають, доповідають. Різного роду там бувають конфлікти і побиття там. Бійки перед дітьми, і як, ну, тобто це, на мою думку, це якась така психологічна травма вже з дитинства тоді, яка в подальшому впливає на його процес життєдіяльності, вже як її формування як особистості. А яка ситуація з розпиванням алкоголю в громадських місцях, з курінням? На даний час воно є зменшення, ну, тобто зменшення як? Зменшення документування цих фактів. Та ми бачимо порівняння з минулим роком, і на даний час я можу констатувати, що ці факти, які ви запитали, ну, там немає тенденції росту. Як з порушенням комендантської години? Звертаємо на це увагу щоденно, систематично. Як такої відповідальності немає, що ми там чи складали
якісь адміністративні матеріали чи будь-які інші матеріали стосовно там по факту порушення комендантської години. Але всі особи, які виявляються, вони миттєво, терміново і невідкладно доставляються у військкомат. Сергій Михайлович, а що з позитивного в діяльності поліції можете розповісти? Що з позитивного? На мою думку, знову ж таки, що позитивного? Станом на 1.07.2022 року, на 1 липня, тобто провівся був аналіз роботи фактично по області. Калузький район входить Калуш, Долина і Рожнятів. У нас було найвищий в Долинському відділенні поліції, було найвищий загальний відсоток розкриття і найвищий відсоток розкриття тяжких і особливо тяжких кримінальних правопорушень. Ну, тобто тяжких, особливо тяжких злочинів. Це тішить, і ми будемо продовжувати роботу в цьому напрямку. Ситуація була отримана від початку військових дій. Дотепер ми робили, особливо в ці перші місяці, це лютий, кінець лютого, березень, до середини квітня вони були дуже важкі. Це невизначеність. Можливо, це хтось не відчув з людей, з мешканців нашої громади, але якщо це люди не відчули, ми повірте, що ми тоді задоволені своєю роботою, бо тому що ми приклали для того зусилля, і ці зусилля були немарні. Ми працювали для того, щоб люди жили спокійно, безпечно. Скажіть, будь ласка, чим поліції у військовий час можуть допомагати звичайні мешканці нашої громади? Ну, насамперед, це відповідальна і свідома громадська позиція. Тобто вони мають не скоювати як кримінальні, так і адміністративні правопорушення. І ще дуже багато в нас є зараз в громаді осіб, так званих переселенців. І, можливо, потрібно також звертати увагу на життя цих громадян, як вони живуть, чим займаються, які їхні погляди життєві, скажімо так. Якщо за якоюсь такою критичною необхідності повідомляти працівників поліції, де відреагування, що працівники поліції виконали свої функціональні обов'язки. Що можете сказати про свій колектив? Коли я сюди прийшов, ну, завжди воно щось нове, і потрібно відслідковувати всі ці процеси, бо колективу не рівняє. Я багато дуже, але за свої 23 роки певну кількість колективу змінив і працював у різних колективах, як і на території області, так і в Києві. Фактично робота в нас почалася з грудня місяця. Ми почали працювати, спілкуватися, втілювати там певні наші думки у життя, бо кожного керівника є свій погляд на роботу. І мені, я вже в минулих ефірах пояснював, коли розпочалась війна, стала така була потреба в особовому складі в той момент на Київщині. Я зайшов в зал, кажу, так, шановне товариство, є там вказівка керівництва, нам потрібно буде знати, скільки людей готові виїхати. От, до прикладу, якщо поступить вказівка, відразу за декілька годин на рубежі захисту нашої держави. Знаєте, всі буквально 100% сказали, що ми поїдемо, і цим я був приємно здивований. Що дівчата, що хлопці, що жінки, сказали, кожного є там свої діти, і маленькі, і великі, у кожному є що втрачати. Але вони сказали, що в будь-який час ми можемо виїхати, не то, що допомогти, а виконати свої функціональні обов'язки. Тобто колектив в Долині живий, здоровий, є з ким працювати. Це я не кажу так, що потрібно це сказати, бо тому що я тут управляю процесом, по крайній мірі, на даний час. Але повірте, що з цим колективом можна і ситуацію отримати під контролем, що і відбулося, і в подальшому результативно працювати. Що найважче у вашій роботі? Як ви витримуєте напружений графік? Ну, я би не сказав, що це напружений графік, скажімо так, бо тому що це вже не є робота. У кожного працівника
які є свідомі працівники, які дорожать своєю роботою. Це і стиль життя вже. Знаєте, це просто його не зміниш. Він працює. Я би не сказав, що нам тут важко. Нікому тут не важко, я в тому глибоко переконаний. Наоборот, якщо трошки стане легше, то ми вже будемо думати, що щось не то, треба якісь вносити корективи у нашу роботу. Нам не важко, ми працюємо у звичному режимі, і я просто не знаю, що таке важко. Ну, ми мусимо підстроюватись під всі реалії, ну, під реалії сьогодення. Що цінуєте в людях? Відвертість, щирість, правду. Як людина говорить правду, це для мене це все. Це там не одразу там бонуси наперед, на певний період часу. І цілеспрямованість. Скажімо так, людина має не прийти до роботи і відсидіти і отримати ту заробітну платню. Людина має прийти і віддатись роботі, і вона має жити нею. Тобто вона має жити тою роботою, вона має поставити собі за мету, ту мету вона має реалізувати. І люди, які... Тут є теж такі, до речі, люди. Ну, не всі, скажімо так, але є, я бачу, я їх ціную і поважаю. І завжди ставлю приклад. Якщо це відчує громада, якщо це відчують прості люди, тому для чого ми працюємо? Ми працюємо для того, щоб люди це відчували. Яка критерія оцінки поліції на даний час? Була, є, і я глибоко переконаний в тому, що буде. Це думка населення. Якщо населення буде задоволене роботою поліції, тоді це найвища похвала для нас і найвища оцінка. Знаємо, що ви активно підтримуєте Збройні Сили України. Звідки повернулись? Куди їздили цього разу? Ну дивіться, я не буду... Це така найменша та лепта, яку я вношу як прояв своєї поваги до них, скажімо так, розумієте? Був неодноразово в там, Миколаївській області, в Одеській області, хлопці були в Дніпропетровській області, я також від нас їхали, працівники там їхав Кульпа, Ільницький, там передостання поїздка переді мною, як я їздив туди на Миколаївщину. Що ми збирали за допомогою там, чи міської ради, волонтерів Горшовського Ярослава, ну, багато волонтерів, друзів, знайомих. Це все, що позбирали, ми туди везли. Вони були дуже задоволені, дуже не так, знаєте, то, що ми там привезли, а так як от якісь свої там повага, добре слово, якісь такі позитивні речі відбуваються. Це, ну, це набагато більше, ніж якісь там матеріальні цінності. Вони знають, що є Долинська поліція, вони знають, що є Долинщина, вони знають, що є Івано-Франківщина. І при першій можливості, а це буде незабаром, я знову ж таки в черговий раз туди поїду. Плани на друге півріччя. Насамперед, це превентивна робота. Від превентивної роботи залежить якраз і результат основної роботи взагалі. Чи буде ріст? Люди постійно думають, що чи от більше людина, працівник поліції має задокументувати, він там буде якийсь заохочений чимось, скажімо так. Ні, я вас хочу запевнити, чим менше буде скоєно в громаді кримінальних та адміністративних випадків, скажімо так, чи кримінальних правопорушень і складено адміністративних матеріалів, то робота поліції буде ефективною, результативною. Наші дії спрямовані на те, щоб мешканці Долинщини жили в комфортних умовах, як завжди я там пояснював у попередніх ефірах. Якщо ви будете знати, що ви, ваші рідні, близькі і ваше майно в безпеці, це той саме вища оцінка і найвищий бонус, який ми можемо отримати. Щиро дякуємо за змістовне інтерв'ю. До зустрічі наступного разу. Дякую. До зустрічі.